Нічого. Ну, а тепер що, нічого. Брешеш, бо як нічого. Батько казав, тебе розпитати обо всім. А чи б знав, об чим її розпитувати, я усе позабував. Та як батько казав, так піди його розпитай, як все позабував. Так він, бо добре казав, каже, не йди від неї, поки обо всім не домовишся. Ні, об чим нам з тобою домовлятися. Як? Ні, як ти за мене йдеш? Ні, голубчику, сил ніколи не буде. А чому не буде? А тим, що не хочу за тебе. А чому не підеш? А тим, що не хочу. А чому не хочеш? А не хочу тим, що не хочу. Ну, тепер твоя правда. А батько казав, що підеш? Не піду. Ну, а батько казав, не потурай, Боже, нехай за те, як пісеньки заспіває. То вона і піде. На корусі піречко рябоє, любимося серденько. Обоє, диб-диб на село, кирмор на нього. Я не дівка його, не піду я за нього. Ну що, чи хороша моя пісенька? Та така сама, як і ти. Ось послухай, яку я тобі заспіваю. У мене думка не така, що пішла я за стицька. Стицько гидки, стицько бридки, цур, тобі відчепися, пес, тобі відв'яжися, може вільний. Ну що, стиця, чи хороша моя пісенька? Погана. Який нечистий тебе цього навчив? Як я її розслухав, так вона зовсім погана. Зачем ти її співаєш, га? А я тобі і співаю, і кажу, що не люблю тебе, не піду за тебе. Дарма. Я її підожду. А поки ще ласкою прошу, ну піди за мене. Та що мені з дурним товкати? Покинула б його так мати лаятиме. Та зосталась, то буду його піддурювати. Оце ж ввечері старостів прийшлемо. Чи присилати? Присилай, присилай, ти пасічко облизня отримаєш. А піч колупатимеш? Колупатиму, так себе виколуплюю. Бачиш, каже Артулива, але трохи баняк не виколупила. Зачем так робити? За тим, що я тебе шаную, як ту собаку родую. Ну, коли ж ми оженимось, що ж ми будемо робити? Кажи. Та не знаєте.